Київське перевезення, Варшава, Запоріжжя. Не доїхав до Запоріжжя, на території області сталася аварія, 6 людей загинуло. Дві авіаційні аварії, які автоматично від кількості загиблих стають надзвичайними ситуаціями. Одна аварія на воді, це внаслідок перекидання човна, 4 людини загинуло, крім Мінчуці. Дві масштабні пожежі на сільгоспугіддях, де за кількістю збитків було підраховано, що це надзвичайна ситуація. І одна надзвичайна подія, коли в Лохвицькому районі троє людей чистили в грибну яму, загинули від парів метану. Значить, кількість загинулих, як ви бачите, загиблих внаслідок надзвичайної ситуації значно більше, ніж в минулому році, що вплинуло на загальні показники по області. Динаміка загибелі та травмування людей внаслідок надзвичайних подій. Дещо менше людей, але в зв'язку з тим, що в надзвичайній ситуації загинула кількість людей, то і загальні показники характеристики дещо гірше, ніж в минулому році.